Друзі, обов'язково поставте цьому відео лайк, напишіть любий коментар і поділіться ним зі своїми друзями. Люба ваша активність допоможе розвитку моєму YouTube-каналу, а для того, щоб не пропускати мої нові відео, натисніть на дзвіночок. Колись остання зірка загине. І всесвіт порине у вічну темряву. Цілком можливо, що червоний карлик – крихітна зірка, поряд з якою, ймовірніше за все, може знайти свій останній прихисток позаземне життя. Можливо, планета біля червоного карлика стане останнім будинком для людства. Перш ніж Всесвіт зникне назавжди. Отже, що ми знаємо про них? І чому вони наша остання надія? Принаймні 70% зірок у Всесвіті – червоні карлики. Це дрібні зірки з масою приблизно від 7 до 50% від маси Сонця. Вони більше за нашу планету, але вони не набагато більші за Юпітер. Також вони дуже тьмяні. Їх неможливо побачити неозброєним оком. Ви ніколи не бачили їх на нічному небі. Навіть за всієї нашої технології ми можемо чітко спостерігати лише за найближчими червоними карликами. Близько 20 з 30 зірок, близьких до Землі, є червоними карликами. Як і всі інші зірки, червоні карлики складаються з водню та гелію. Але в той час, як масивні зірки накопичують гелій у своїх ядрах, червоні карлики залишаються конвективними. Це означає, що гелій та водень постійно змішуються. Тому вони використовують своє паливо неймовірно повільно, перш ніж вони згаснуть. Червоні карлики горять настільки повільно, що їхня середня тривалість життя становить від 1 до 10 трильйонів років. Для порівняння, Сонце проживе ще 5 мільярдів років. Оскільки вік Всесвіту лише 13,75 мільярда років, то це означає, що жоден червоний карлик не досягнув пізніх стадій розвитку. Кожен з трильйона існуючих все ще являється дитиною. Найменше зірки у Всесвіті також являються червоними карликами. Вони взагалі є на грані того, що рахуються як зірки. Лише трохи менше водню, і вони б стали коричневими карликами. А це так звані невдалі зірки, які не можуть довго підтримувати термоядерну реакцію. А щодо інопланетян чи нового будинку для людства? Останнє хороше запитання, вважаючи на те, що наше Сонце не вічне і колись помре. Нам, зрештою, потрібно буде шукати новий дім. Проте, де є планети, придатні для життя, там можуть бути інопланетяни. Космічний апарат Кеплер виявив, що принаймні половина всіх червоних карликів мають планети з масою в половину менше або в 4 рази більше маси нашої Землі. Багато з них перебувають у населеній зоні, в області навколо зірки, де може бути вода в рідкому стані. Але оскільки червоні карлики горять на відносно холодних температурах, планета має бути розташована дуже близько до зірки, приблизно так само, як Меркурій до нашого Сонця, а можливо навіть ще ближче. Але це дає додаткові проблеми. Наприклад, близько розташована до зірки планета може бути приливно захвачена, а це означає, що вона завжди буде повернута однією стороною до свого світила. Одна сторона планети буде неймовірно гарячою, а інша, та що завжди в тіні, буде холодною. Таку планету це робить складною для розвитку життя на ній. Однак планета з Великим океаном може розподіляти теплову енергію, яка надходить від головного світила, і таким чином створить деяку стабільність. Вся гравітаційна сила червоного карлика може стиснути планету і нагріти її настільки сильно, що вона може втратити всю свою воду протягом довгого часу. Ця планета зрештою перетвориться у Венеру з пекельною поверхнею. Інша проблема полягає в тому, що багато червоних карликів різняться по віддачі своєї енергії.
Вони можуть бути покритими зоряними плямами, які здатні поглинати до 40% світла кожен місяць, який випромінює зірка. Це призведе до замерзання океану на планеті. В іншому випадку вони можуть випромінювати сильні сонячні спалахи. Ці спалахи будуть надзвичайно потужними. Червоні карлики можуть подвоювати свою яскравість протягом декількох хвилин, що може знищити значні ділянки атмосфери планети і спалити її, залишивши повністю без життя. З іншого боку, надзвичайно тривалий термін існування є великим плюсом. Червоні карлики з помірним рівнем активності можуть бути чудовим місцем для розвитку життя на такій планеті. Життя на Землі існує близько 4 мільярдів років. І ми маємо близько мільярда років перед тим, як Сонце стане настільки гарячим, що життя на Землі більше не зможе існувати. Ми або загинемо, або покинемо Землю в пошуках нового будинку. Ми б могли побудувати цивілізацію за трильйони років на планеті з придатними для життя умовами, яка обертається навколо червоного карлика. За даними вчених, близько 5% всіх червоних карликів у нашій галактиці Чумацький шлях можуть мати життя на планетах з розміром подібним нашій Землі. Загалом їх може бути більше 4 мільярдів. Погодьтесь, вибір достатньо широкий. Але життя може не потребувати планети схожої на нашу Землю. Кандидатами на можливість підтримувати життя навколо червоних карликів можуть бути супутники газових гігантів або так звані суперземлі – справді масивні планети. За оцінками вчених, загалом налічується 60 мільярдів потенційно населених планет навколо червоних карликів. І це тільки в нашій галактиці – Чумацький шлях. Так що? Який висновок можна зробити? Червоні карлики зможуть стати прихистком для виживання, продовження життя та розвитку цивілізації в майбутньому. Однак рано чи пізно все згасне, і червоний карлик не виняток. Колись через трильйони років життя останнього червоного карлика у Всесвіті почне гаснути. Це не буде феєричною подією, такою як вибух супернової. Коли водень почне закінчуватись, він стиснеться і стане блакитним карликом, і далі буде догорати. Після того, як паливо буде повністю витрачено, він перетвориться у білого карлика. Об'єкт приблизно такий самий маленький, як наша Земля, і сильно стиснутий. В його недрах будуть переважати гази, такі як гелій-4. Не маючи більше джерела енергії, він стане надзвичайно холодним на ще трильйони років. І після того перейде на останній етап свого життя. Він стане холодним чорним карликом. У будь-якому разі зникнення зірок у всьому Всесвіті займе трильйони років. Віра в те, що людству вдасться заглибитись у космос, дає надії і з тим піднімає настрій. У нас буде багато часу перед тим, як Всесвіт повністю згасне і перетвориться в суцільну темряву.